9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці знову застосували важке озброєння. З мінометів 120-го калібру били по позиціях армійців поблизу Кримського на Луганщині. Загалом зафіксовано 9 ворожих обстрілів. Окупанти вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. За інформацією розвідки, протягом доби знищено 5 бойовиків. Сьогодні вночі обстрілів не було, повідомили у штабі. Окупанти на Донбасі й далі обстрілюють мирне населення. Зокрема, відкрили вогонь по дитячому садку та житлових будинках у селищі Чермалик. Як повідомляють представники спостережної місії, пошкоджено будівлю садка «Сонечко». Кулі влучили у віконну раму та внутрішню стіну гральної кімнати. На щастя, дітей у дошкільному закладі не було. Черговий безпілотник у районі Приазов'я виявили українські військові. За допомогою засобів радіотехнічної боротьби нашим захисникам вдалося його приземлити. Військові інженери обстежили літальний апарат і з'ясували, що цей пристрій – «Гранат-2», виготовлений на підприємствах російського військово-промислового комплексу. Основне призначення – розвідка та коригування вогню. Такі апарати активно постачають незаконним збройним формуванням на Донбасі. Тепер українські експерти вивчають цифрові дані із записів безпілотника. Євросоюз розгляне запровадження нових санкцій проти Росії у лютому. Міністри закордонних справ обговорять агресію російських військових у районі Керченської протоки. За інформацією агентства Reuters, до країн-членів ЄС, які давно зайняли рішучу позицію щодо Росії, приєдналися Данія та Словаччина. Крім того, вже наступного тижня євроспільнота підготує офіційну дипломатичну ноту протесту через те, що Росія і далі незаконно утримує 24 українських моряків, захоплених у Керченській протоці торік у листопаді. Посилити військову допомогу Україні та зупинити будівництво газопроводу «Північний потік-2» закликали сенатори президента США Дональда Трампа та ухвалили відповідну резолюцію. У документі, зокрема, пропонують зміцнювати морські можливості України та запобігати російській агресії. А також НАТО та США закликають посилити військову присутність у Чорному морі. Україні можуть офіційно оголосити епідемію кору. У МОЗі планують скликати для цього спеціальну комісію. Від початку цього року лише на Львівщині захворіли понад 1500 людей. В інших регіонах ситуація не набагато краща. Що можна зробити, розбиралися мої колеги. В Україні лютує кір. 8,5 тисяч нових хворих та 5 летальних випадків від початку року. Такі останні дані оприлюднили у МОЗ. Найскладніша ситуація у Львівській області. Від початку року на кір там захворіли понад 1500 людей, переважно діти. Одразу 3 немовлят рятують у Львівській дитячій клінічній лікарні. При скеруванні в дітей відмічалася висока гарячка, бо висипає якраз на фоні підйому температури. Вони були в висипному періоді. Відразу вже прослуховувалися крепітуючі хрипи в легенях, які є притаманні, власне, тільки пневмонії. Як виявилося, 5 малюків захворіли на кір одразу після пологів. На щастя, немовлята вже одужують. 2 навіть виписали з лікарні. Заразилися діти від своїх матерів, а вони, припускають медики, інфікувалися ще до пологів. Кір дуже підступна хвороба, швидко поширюється. Ситуація катастрофічна, вважають лікарі. Якщо в 2016 році у нас було там до 200 заболівших, в прошлом году около 60 тисяч заболівших. І це офіційна статистика. Треба розуміти, що офіційна статистика – це верхушка айсберга. Ми просто відносимося до тих країн, де бушують такі епідемії, яких в цивілізованих країнах давним-давно вже немає. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я тільки розмірковують, чи оголошувати про епідемію. Міністерство охорони здоров'я не оголосив епідемію кору. Зараз є спалах кору. Ми зараз дивимося, які є показники. Єдине, що ми можемо попередити цю хворобу, є вакцинуватися. В Україні є досить вакцин, вони якісні вакцини, вони є в наявності для дітей. Щоб хвороба відступила, потрібен 4-тижневий карантин в дитячих колективах. І не тільки в дитячих, якщо мова йде про регіон, де вже лютує кір, кажуть лікарі. Натомість МОЗ пропонує провести вакцинацію 29 тисяч дітей у Львівській області вже у лютому. Якщо це відбувається таким хаотичним способом, то можна натрапити на продукти досить сумнівної якості. Це перше.
І друге, ну, сам процес, він втрачає свою плановість і прогнозованість. У найближчі дні спеціальна комісія міністерства розгляне питання про оголошення епідемії кору. Даніл Снісар, Наталія Шумакова, Христина Гашенко, Богдан Савруцький, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер». Залишки асфальту та величезні ями. Такий вигляд сьогодні має траса Ворог та Верховина. А їздять нею щодня не тільки місцеві жителі, а й тисячі туристів. Люди вже навіть перекривали дорогу, вимагаючи ремонту. Та поки що все марно. Чому, з'ясовувала Жанна Дучак. Справжнє дорожнє пекло починається від переїзду в центрі курортного селища Ворохта. Водіям доводиться маневрувати на небезпечній ділянці дороги, щоб об'їхати велетенські ями. Далі гірше. Понад 30 кілометрів суцільного бездоріжжя. Машини ламаються просто на ходу. Ну, раз у тиждень їду, то такі кабачі, що невозможно їхати. Хоч літом, хоч в зиму. Рейсори так ловно ламаються. Водії радіють, що цьогоріч зима щедра на опади. Завдяки снігу дорога здається не такою аварійною, тому жахом чекають на весну. Якщо сніг спаде, то там проїхати люди їдуть в об'їзд аж на Коломию. А скільки великі калабаніці? Вони такі можуть бути великі, що, ну, я не знаю, розмірами, там 50 на 50 такі, але вони он на водну, щоб проїхати там, в одну попадає, одну обминаєш, а в 10 попадаєш. Краще взагалі об'їхати цю дорогу, каже Василь Словак, через Коломию. Маршрут довший, однак долають його швидше. Але і ті, хто змушений їздити тут по кілька разів на день – це рейсові та екскурсійні автобуси. По таких дорогах ми привикли. Це зараз ця хороша дорога. Як розмерзнеться у нас оця дорога, от тоді приїжджайте, побачите, яка вона є настояща. То не описуємо. Ця ділянка траси державного значення на балансі обласної служби автомобільних доріг. Голова Верховинської райради Іван Шкіндюк каже, з вимогою провести капітальний ремонт вони звертаються до дорожників щороку. У 2016-му навіть виділили кошти з держбюджету – 35 мільйонів гривень, але нічого так і не робили. На той час, коли фірма виграла тендер, то були одні ціни, а потім зросло паливо, зросла так само мінімальна заробітна плата, і вже фірмі не було невигідно робити кредитні кошти, вони повернулися і вони не були освоєні. Зараз ми то звертаємося, нам знову обіцяють там 100 мільйонів виділити на цей відрізок дороги. На питання, коли відремонтують дорогу, у службі автодоріг нашій знімальній групі не відповіли. Відмовляти в особистих коментарях стали після кількох критичних матеріалів, зокрема останнього, про те, як в грудні асфальт клали просто в сніг. До того ж, днями в організації спалахнув скандал. Одному із заступників служби оголосили підозру за фактом розкрадання бюджетних коштів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Нашої з вами допомоги потребує 12-річний Денис Терещук. У хлопчика рідкісне захворювання кишечника, необхідна термінова трансплантація тонкої і товстої кишок. Надати донорські органи та зробити операцію погодилася клініка в американському Чикаго, але коштує це майже півмільйона доларів. Такої суми у Денисових батьків немає. До 12 років Денис жив активним життям. Із задоволенням ходив до школи, займався акробатикою, грав у футбол та вчився грати на домрі. У Дениса рідкісний випадок, і взагалі продіагностувати тонкий кишечник дуже важко. До першої операції ніхто не міг поставити правильного діагнозу. Усе змінилося 3 місяці тому. Хлопчик потрапив до черкаської лікарні з перитонітом. Під час першої операції лікарі виявили тромбоз судин черевної порожнини і некроз кишківника. За 2,5 місяці Денис пережив 9 операцій. Лікарям вдалося відновити прохідність, але перетравлювати їжу організм не може. Поживні речовини хлопчик отримує через крапельницю. Видалили весь кишківник, залишилась тільки 12-пала кишка, шлунок, і залишилась так звана несхідна частина товстої кишки, сигмовидної пряма кишка. Ми почали спеціальні давати суміші через рот, маємо досить непоганий позитивний результат. Дитина має покази до трансплантації так званої кишківника. Ми не можемо відлучитись від нашого сина, тому що в нього з живота виділяється деяка кількість рідини. І нам постійно треба біля нього бути, тобто і днем, і ночі. Страшно відлучатись надовго від нього. Тепер Денис майже завжди читає, адже це мало не єдина розвага у лікарняній палаті. Прочитати встиг дуже багато, тому що мені присилають книжки. Я не можу сидіти на одному місці, мені треба робити завжди щось. Хочу чим швидше, щоб зажила рана і мені зробили трансплантацію.
я зміг їсти і повернутися додому. Батьки шукали клініку, яка може зробити трансплантацію по всьому світу. Хлопчика погодилася прийняти лікарня у Чикаго. Йому можуть надати донорський орган та коштує це майже півмільйона доларів. Але родина не втрачає надії. Завжди віримо в успіх. Дініс з першої операції сказав, що я буду жити, все буде добре. Їхати до Америки треба якнайшвидше. Чи донорського органу ще треба дочекатися на їжі з крапельниці. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал Інтер. Допомогти Денисові може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на ваших екранах. Також можете знайти їх на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Унаслідок масових протестів у Венесуелі загинули вже щонайменше 26 людей. І це лише ті, чию особу підтвердили. Мітинги проти Ніколаса Мадуро не припиняються. Розпочалися вони 23 січня, а загострилися напередодні. Після того, як спікер парламенту та опозиційний лідер Хуан Гуайдо оголосив себе президентом країни. Свою підтримку Мадуро висловив очільник РФ Путін. Натомість низка європейських країн виступає за відновлення у Венесуелі демократії. Верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики і безпеки Федеріка Могеріні заявила, що Європейський Союз підтримує опозиційного політика Хуана Гуайдо і закликає провести в країні нові вибори. Підтримують Гуайдо і Сполучені Штати, які пообіцяли латиноамериканській країні 20 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Крім того, Сполучені Штати також скликають Раду безпеки ООН щодо Венесуели. Про це повідомили у представництві США при організації. Екстрене відкрите засідання відбудеться завтра о 9 ранку за місцевим часом. Раніше постійний представник ПАР Джері Матілла повідомив журналістів, що у засіданні може взяти участь держсекретар США Майкл Помпео. Європарламент свою думку щодо ситуації у Венесуелі висловить наступного тижня. Як дитина, але дешевше. Замість дітей подружжя у Південній Кореї дедалі частіше беруть собі хатніх улюбленців. Про причини такого вибору розкаже Оксана Гашева. Кан Сон Ілю нещодавно виповнилось 40. Вони з дружиною у шлюбі вже 8 років. Однак про дітей подружжя навіть не задумуються. Навіщо, якщо у них вже є маленький синочок – песик Санчо. Доглядають за ним не гірше, ніж за дитиною. Днями домашньому улюбленцю купили новий костюм для візиту до бабусі Кан. Всі ці іграшки я придбав для Санчо. Коли я подорожую чи їжу у відрядження, завжди купую йому подарунки. Санчо це дуже подобається. Мене це тішить, адже я його батько. Замислюватись про дітей подружжю не дозволяє сімейний бюджет. На новий одяг та іграшки для Санчо витрачають понад 100 доларів на місяць. Однак витрати на дитину були б ще більшими. Тільки навчання у приватній школі обійшлося б родині Кан у 250 доларів. Народження дитини стало б для нас тяжким тягарем. Нам потрібно ходити на роботу, а дитина вимагає надто багато часу та уваги. Ми взагалі ніколи не думали про дітей. Домашніх улюбленців вже завела третина жителів Південної Кореї. Для більшості корейців тварини стали членами сім'ї. Їм купують одяг, роблять модні стрижки та навіть замовляють з ними спеціальні сімейні фотосесії. Люди часто роблять фотосесії з дитиною, щоб відсвяткувати її уродини чи перші 100 днів. Це те ж саме тільки для тварин. Мордочки улюбленців теж змінюються з віком. Люди сприймають їх як членів сім'ї, тож приходять фотографуватися з ними щороку. За даними Інституту економічних досліджень, цьогоріч індустрія товарів для домашніх улюбленців принесла Кореї майже 2,5 мільярди доларів. Її прибутки продовжуватимуть збільшуватись. Економісти вже назвали цю галузь однією з найбільш швидко зростаючих у світі. Очікується, що прибутки в галузі товарів для тварин за 10 років збільшаться втричі. Якщо у 2017-му ця індустрія приносила 2 мільярди доларів, то зараз ця цифра вже сягає 2,5. Південна Корея посідає перші місця серед країн із демографічною кризою. Експерти стверджують, скоро на країну чекає демографічний колапс. Однак одинокими корейські пари не почуватимуться. Адже подружжів, які живуть із домашнім улюбленцем, з кожним роком стає все більше. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Сукні Катрін Деньов пішли з молотка майже за мільйон євро. Про це повідомили на сайті аукціону Дому Крістіс. У колекції французької акторки було понад 300 нарядів. Найдорожчим лотом виявилося обрання, в якому Деньов познайомилися із режисером і сценаристом Альфредом Гічкоком у 1969-му. Сукню продали за 42,5 тисячі євро. Це вдесятеро дорожче від стартової ціни.
Вони не бачать, але добре співають та декламують довгі вірші. Незрячі юні актори з різних куточків зібралися на сцені у Львові. Діти виступили у різдвяній виставі мюзиклі «Казка на білих лапах». На прем'єрі побували наші журналісти. До прем'єри лічені хвилини. Юні актори за кулісами чекають на початок. Хвилювань не показують, забобони теж не вірять, тож з гарним настроєм перед своїм виступом дають інтерв'ю. До камери Івана підводять за руку. На сцені я буду грати роль. Я не насправді твоя мама. Ага, знаю. Я знаю і голос своєї мами, і голос. Ну. Гарно, я тобі бажаю успіху зараз. Іван Одойчук приїхав із Рівненської області. Хлопчик у виставі розповідатиме вірші. На львівській сцені палацу Гната Хуткевича вперше, зізнається, досвід є, тож виступати не боїться. Залюбки розповідає про найцікавіше у виставі. Зараз згадаю. Найцікавіше – це розказувати з Марічкою вірш. Бо Марічка – моя найкраща подруга. Разом із Іваном у виставі мюзиклі свою роль виконає 10-річна Ліза. Аби вивчити пісню, Лізі знадобилося всього 2 дні. Мені подобається ця пісня, бо вона про Ісуса Христа, як там йшло троє царів, і вони знайшли станю, і там лежав Ісус у яслах. Я відчуваю таке приємне хвилювання, таке натхнення. Майже 2 години незрячі діти розповідали вірші та співали пісень. За лаштунків їм допомагали виходити актори-ангели. І хоча діти не бачили глядачів, оплески чули гучні. Ця казка на білих лапах іде вночі по дорозі. І місяць тече по хатах, і в казки на вінях сльози. У мюзиклі виступили 15 незрячих дітей. Більшість із них на цій сцені вперше. Репетирувати до Львова приїжджали діти із сусідніх областей – з Дніпра, Миколаєва, Хмельницького та Рівного. Юні актори читали сценарій та вчили твори самі дома. Організатори-співаки вірно наспівували пісні та інтернетом надсилали дітям. Я час від часу приходжу до ресурсного центру начитувати аудіокнижки. От. І так, для незрячих дітей. І коли Оксана сказала, що є співочі діти, ну, мене оце як блискавкою вдарило. Я собі подумав, що чому би і ні. От, щоб якось залучити їх до якогось, знаєте, як молоді кажуть, до якогось двіжу. Після Львова виставу організатори планують провести в інших містах України. Магда Краєвяз, Христина Гашенко, Юрій Голубінко. Новини, телеканал Інтер Львів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.